Місяць тому за цими партами сиділи три десятки другокласників. Зараз за ними працюють батьки. Інвентар чухають, миють, а потім покриють фарбою. Усе, аби клас, в якому навчаються їхні діти, виглядав якнайкраще. Минулоріч у кабінеті замінили підлогу, встелили ламінат. Цього літа планують обійтися косметичним ремонтом. Скинулися на який самі батьки. Переконують за власним бажанням і вкладуться у невелику суму – 200 з родини. Так само і на ремонт, дивіться, і краски, фарби я закупила, ну це все благодаря батькам. Але ми виходили так, що ми хотіли, чисто кажу, що 200 гривень і все. Просто батьківська ініціатива, тому що ми хочемо, щоб наші діти тут училися в гарному класі. І ми знаємо, що бюджет інколи не дозволяє таких от ремонтів робити. За батьківські кошти тільки класи і виключно за бажанням батьків, переконують у школі. Бюджетні гроші виділили на більш серйозні проблеми. 480 тисяч на ремонт каналізації, ще 200 тисяч на облаштування туалету для учнів молодшої школи. Ремонт коридорів теж за кошти школи, а от на мінімальне облагородження класів не вистачає. 43 кабінети на кожен клас – це нереально містові потратити, скажімо, на косметичні ремонти, скажімо, класів. Цим переймаються благодійні організації, цим переймаються батьківські колективи за потреби. Внески, в які ми не втручаємося, ми і не маємо права втручатися, бо відповідно за розпорядженням міського голови ні директор школи, ні вчителі не сміють мати відношення до збору коштів. Та навіть мінімальний ремонт одного класу влітає в копійку батькам. Підрахуємо, банка фарби в середньому півсотні, а таких потрібно кілька. Для стін – ґрунтувальна і вапняна фарби від 400 за набір. Плюс – робота. Останню зазвичай виконують самотужки. Розпорядниками виділених із бюджету коштів є самі навчальні заклади. Фактично, гроші їм виділяють за потребою. А через те, що потреби в усіх різні, розпоряджаються ними по-різному. На пріоритетні для закладу проблеми. Так, в Ужгородській 5-й школі цьогоріч закупили радіатори нового типу, зварювальний апарат. Ще 35,5 тисяч планують витратити на комп'ютерний кабінет. Більш дороговартісні роботи провели минулоріч. Директор переконує, належні умови в закладі є, тож проводити щорічні ремонти в усіх класах не потрібно. Санітарна така невеличка санітарна побілка санвузлів, харчоблоку, це кожен рік робиться. Ну і такі невеличкі косметичні десь ремонт. Якщо батьки бажають десь підновити підлогу чи стіни, вони звертаються повністю це чи своїми силами, чи тобто школа, адміністрація не втручається в цей процес. На даний момент десь 5-6 класів виявили таке бажання. Грошей на ремонти в навчальних закладах цьогоріч передбачено більше, ніж 2016-му. Проте і цього на все не вистачає, кажуть в управлінні освіти. Нині в Ужгороді працює 54 навчальних заклади, 24 дошкільні, 27 загальноосвітніх та 3 ПТУ. На всі потрібні кошти. Капітальний ремонт дошкільних навчальних закладах виділено трохи більше 2 мільйонів гривень. Для капітальних ремонтів загальноосвітніх навчальних закладів порядка до 3 мільйонів, там 2 мільйони 800 тисяч. Зазвичай коштів на ремонт класних приміщень не вистачає. В основному вони виділяються на приміщення загального користування. На всі освітні заклади цьогоріч з бюджету виділили близько 5 мільйонів. Для порівняння, 4,5 мільйони пішло тільки на реконструкцію приміщення будівлі міської ради. На ремонт ліфта у цій же будівлі – 1 мільйон 200 тисяч, майже 1,5 мільйона на капремонт фасаду будівлі.